Канада виділить майже 2 мільйони американських доларів на підтримку білоруської опозиції. Гроші спрямують організаціям, які працюють над просуванням демократії в країні, а також незалежним ЗМІ. Напередодні офіційний Мінськ зажадав екстрадиції білорусів, затриманих під час мітингів у Росії. Їх звинувачують в організації масових заворушень під час серпневих президентських виборів у Білорусі. Окрім того, МВС країни направило запит до Польщі. Від Варшави вимагають видати засновників опозиційного видання «Нєхта». В який спосіб?